А зараз розкажемо про важливу прем'єру. До Дня вшанування пам'яті жертв Голодомору у столичному кінотеатрі «Жовтень» відбулась презентація українського документального фільму «Сімейний альбом» режисерки Марини Ткачук. В основу стрічки лягла надзвичайна історія, що почалась з 1932 року, коли один австрійський інженер зробив кілька жахливих кадрів геноциду українців і показав їх світові. А тепер уже його онука зафільмувала наслідки теперішнього терору, який російська влада знову влаштувала на наших землях. У Києві в кінотеатрі «Жовтень» презентували документальну стрічку «Сімейний альбом» режисерки Марини Ткачук. У фільмі досліджується зв'язок між минулими злочинами Росії в Україні та сьогоднішньою повномасштабною війною. Усе почалося з цієї камери. Більш ніж 10 років тому вона змінила моє життя. Завдяки їй я дізналась про Україну та Голодомор. Вона належала моєму прадіду. І тепер це для мене особлива сімейна реліквія. Символ правди про геноцид українців. В основу стрічки лягла історія британської фотохудожниці Самари Пірс та її прадіда, австрійського інженера Олександра Вінербергера. Він став випадковим свідком Голодомору в Харкові 1933 року. Йому вдалося таємно сфотографувати жертв штучного голоду і передати ці світлини за кордон. Він був шокований тим, як тут поводяться з людьми. Він не розумів, чому уряд так негативно ставиться до українців. Його головна мета полягала у гуманізмі і в тому, аби світ зрозумів, що відбувається, та спробував це зупинити. Він зміг вивести фотографії з країни дипломатичним шляхом. Тепер Самара йде стопами свого прадіда. Вона приїздить на Харківщину, на власні очі бачить і фіксує злочин проти людяності. Фотографиня через свої роботи розповідає світові про війну Росії проти України, про геноцид українців. У нас у багатьох країнах західного світу є проблема з російською пропагандою в інтернеті. І вона дуже поширена серед молоді. Я сподіваюся, люди зрозуміють, що історія стосується не лише цієї війни. Річ не так, би мовити, у НАТО. Це про історію та про те, як Росія завжди боялася українців. Адже вони мають сильну ідентичність, сильну культуру. І росіяни завжди намагались це придушити. У цьому немає нічого нового. Росія боролася з цим і ще до появи НАТО. Зйомки стрічки відбувались торік у Великій Британії, Австрії та Україні, на Харківщині і в музеї Голодомору. Ми дуже потребуємо документальних фільмів. Дуже багато років ми були в російській окупації, в радянській окупації, і нашу історію, нашу правду розповідали замість нас. Мені здається, настав той час, коли ми повинні дізнатися більше про свою історію, і ми зобов'язані, як документалісти, фіксувати те, що відбувається зараз, під час війни. Сімейний альбом знятий кінокомпанією «Good Morning Films». Проєкт став одним із переможців мистецького конкурсу держпідприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України». Я пам'ятаю, що ми спілкувалися з героїнею тоді, коли був конкурс, і вона сказала, це ще чому це потрібно було зробити. Вона сказала, що слово «Голодомор» вона гуглила в 2012 році. І це був такий шок просто. І ти думаєш, що всі про це знають, бо ми багато стрічок бачимо, ми знаємо, що їх перекладають на різні мови, але цього недостатньо. Тому ми вважаємо, що ми просто ще один, як то кажуть, один камінь в цьому фундаменті. Гості прем'єри впевнені, під час повномасштабної війни надважливо створювати фільми про історію України та її боротьбу за власну державність. Держава повинна підтримувати кіно. Тому що кіно – це мистецтво, а особливо зараз, в час війни, це кіно – це мистецтво, яке розповідає про нас. Коли талановиті українці розповідають правдиві, хоча й болісні історії світу, то світ розуміє через кіно, через очі наших режисерів, операторів, що насправді в нас відбувається. Через те, таких робіт мало би бути дуже багато. Очевидно, їх багато не може бути, бо це робота талановита. Але талановитих робіт теж мало би бути більше. І те, що держава це підтримує, це надзвичайно добре. Світова прем'єра стрічки «Сімейний альбом» відбулась у жовтні на Варшавському кінофестивалі.
Її побачили у стінах Ради Європи та Європарламенті, а ще на неї чекають у десятках країн світу – в посольствах, кінотеатрах і культурних центрах. За підтримки Українського культурного фонду, фільм уже перекладений та озвучений 5 мовами – англійською, польською, німецькою, французькою і іспанською.